Від домашньої консервації до олії, макаронів та різноманітних круп. Педагогічний колектив Прилуцького технічного фахового коледжу вже вкотре долучився до ініціативи щодо підтримки наших мужніх українських захисників. Тож днями викладачі та адміністрація навчального закладу зібрали чергову гуманітарну допомогу для воїнів у вигляді продуктів харчування та гігієнічних засобів. Сьогодні наша держава приділяє якнайбільшої уваги з нашим захисникам, нашим оборонцям. Сьогодні долучаються підтримують від самого маленького до самого великого, від самого меншого до самого найстаршого. Допомагає, хто чим може, долучився до такої підтримки наших захисників і наш колектив Прилуцького технічного фахового коледжу. Разом із зібраними продуктами харчування, засобами гігієни ми передаємо нашим захисникам теплоту наших сердець. Я думаю, що для них це важливо. Вони бачать, що їх не забувають, що їх підтримують, певно, їх надихає на найшвидкішу перемогу. Найщиріші слова вдячності сьогодні нашим захисникам, які в таких погодних умовах, в таких складних умовах захищають і відвойовують кожен клаптик нашої землі. Слава нашим героям, слава нашим переможцям і всім, якнайшвидшої перемоги. Днями командою волонтерів «Патріот Прилуки» передадуть гуманітарну допомогу нашим захисникам на фронт.